Вітаю в ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Кадровий голод. Де брати працівників? Почали з головного каналізування вулиць. Залежності 21-го століття. Як вилікуватись? Танцюють усі. Майстер-клас від професіоналів. На сторінці Закарпатського легіону повідомили про чергову втрату на сході України. Загинув боєць 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Олександр Коломієць, 89-го року народження. Трагедія сталася, коли він під час виконання бойового завдання знаходився на спостережному посту. Близькі, рідні та друзі Олександра приймуть щирі співчуття від командування та особового складу нашої бригади, йдеться в повідомленні. Президент Петро Порошенко підписав державний бюджет на 2019 рік. Про це він заявив, виступаючи на всеукраїнському діловому жіночому форумі. Нагадаю, 23 листопада Верховна Рада ухвалила державний бюджет на 2019 рік. 5 грудня бюджет підписав голова Ради Андрій Парубій. Головними статтями у ньому буде фінансування пенсій та субсидій. У загальних двосторонніх відносинах між Будапештом та Києвом помітний прогрес. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіарто. Повідомляє прес-служба уряду. Є певний сприятливий прогрес у законодавчій сфері, що впливає на угорську спільноту в Україні. І є певний прогрес у загальних двосторонніх відносинах між Будапештом та Києвом, сказав він після переговорів з українським колегою Павлом Клімкіном у ході засідання Ради міністрів ОБСЄ у Мілані 6 грудня. Сіарто додав, у Будапешті позитивно сприйняли взаємний дозвіл сторін на відкриття почесних консульств у Шіофоці та Тернополі. Міністр також схвально відгукнувся про активізацію спільних проєктів між двома країнами. Влада на місцях має належати громадам, а самоврядування бути фінансово незалежним. Про це написала на своїй сторінці у Фейсбук Юлія Тимошенко з нагоди Дня місцевого самоврядування в Україні. За словами лідера Батьківщини, справжнього, дієвого та ефективного самоврядування в Україні за всі роки незалежності так і не з'явилося. З усіх прав, що мають місцеві представницькі органи влади, у нас працює тільки два – просити і скаржитися. Окрім того, в Україні відсутній будь-який зв'язок між громадянами та процесами муніципального управління, а це основа демократичного громадянського суспільства, зауважила вона. Юлія Тимошенко переконана, народ України має бути господарем у власному домі. Доходи місцевих бюджетів за 11 місяців перевищили доходи, отримані за весь 2017 рік. За 11 місяців 2018 року доходи місцевих бюджетів зросли на 22,5% або на 39 мільярдів гривень у порівнянні з аналогічним періодом минулого року та склали 212,5 мільярдів гривень. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України Геннадій Зубко. Зокрема, податку на доходи фізичних осіб надійшло 123 мільярди гривень, що більше від надходжень січня-листопада минулого року на 26%. Фактичні надходження єдиного податку склали 28 мільярдів. Щодо надходжень власних доходів місцевих бюджетів 665 ОТГ за січень-листопад 2018 вони зросли на 62,5% та склали 19 мільярдів гривень. У Хусті один з пріоритетних напрямків, в якому останнім часом активно працює міська влада – каналізування. Наразі розпочати попередні роки продовжили і навіть на тих вулицях, на яких ніколи не було каналізації. Так, цього року нові каналізаційні труби з'явились вже на 6 міських вулицях і понад 10 мільйонів на це витрачено. Каналізація в Хусті десятиліттями залишалася для місцевих болючим питанням, адже на багатьох міських вулицях як такої її взагалі не було. А там, де вона була, то збудована ще за радянських часів з півсотні років тому і потребувала заміни. Останнім часом ситуацію значно покращили, каже міський голова. Попередні роботи тривають, нові каналізаційні труби з'явились ще на кількох вулицях. Міністерство екології за допомогою Валерія Лунченка, народного депутата, ми отримали в цьому році 10 мільйонів 220 тисяч гривень на проведення каналізаційних сітей в нашому місті. Адже за останні багато років питання каналізації в нас залишалося відкритим. Так, цього року на вулиці Короткій збудували спочатку каналізаційну мережу, потім встелили нове асфальтне покриття, якого, до речі, тут теж ніколи не було. У нас навіть є такі вулиці, що повністю проведення всієї каналізації було протягом 2 днів-3. Тобто всі люди підключались майже 100%. Вони розуміють, що це інвестиція дітей, внуків. Тому що більшість, ви знаєте, більшість людей в нас використовує воду з колодязів. І ці ями фекальні, які в них були, септики викопані, вони змішувалися з колодязями. Вони розуміли, що це рано чи пізно приведе до біди.
Вулиця коротко війшла до спільного проєкту, куди потрапили ще дві вулиці – Вітрова і Гаюва. На них вже прокладені каналізаційні труби. Загальна кошторисна вартість проєкту – понад 2 мільйони гривень. Суміжна їм вулиця Київська теж обійшлась у мільйон, готова вже до асфальтування. Є вулиці, які там давно, а є вулиці, яким у 1955 році була прорізана, наприклад, вулиця Київська. І вона ніколи не мала ні каналізації, а ніколи не мала ні асфальту. От на вулиці Гетьмана Пилипа Орлика робота ще кипить. Вартує тут каналізація майже 2 мільйони. Цьогоріч відкоригували проєкт каналізування і на вулиці Тімірязєва загальною вартістю близько 2 мільйони. Однак це ще не все, каже міський голова. Дуже складно у нас іде процес по каналізуванню. Це вулиця Суворова і вулиця Тичини, тому що проєктом передбачено копання траншей порядка до 4,5 метрів. Це додаткові щити, це додаткові ускладнення. Погода зараз досить сировата і докопатися до такої глибини дуже-дуже складно. В день ми проходимо від 10 до 15 метрів. Це надзвичайно мало. По іншим вулицям ми за одну добу могли пройти 30-40 метрів. Мова про вулицю Суворова, однак її завершать до кінця року, якщо дозволять погодні умови. Дорожнє покриття на ній встелять вже року наступного. До слова, загальна кошторисна вартість проєкту з будівництва каналізаційної мережі по Суворовій і Тичини більше 5 мільйонів. На сьогоднішній день ми маємо по Міністерству екології 4 мільйони 100 тисяч. Решту ми будемо з бюджету міста дофінансовувати, тому дуже серйозна сума. Але живуть хустяни, живуть люди, молоді сім'ї, це потрібно робити, бо майбутнє за каналізуванням, щоб потім, коли вже буде асфальтування, щоб люди могли мати і фекальну, і лівньову каналізацію, всі послуги комунальні, які ми повинні предоставити. Варто зауважити, що всі вище згадані проекти мають два джерела фінансування, окрім державного бюджету, залучені кошти і місцевого. Сьогодні це понад 10 мільйонів фінансує держава, близько 2,5 місто. Кадровий голод вже відчувається на Україні. Закарпаття – не виключення. Край на стику чотирьох кордонів – з Угорщиною, Румунією, Словаччиною та Польщею. Більшість працездатних закарпатців – заробітчани. Причому виїжджають у пошуках роботи та гідної зарплати найкращі. Як наслідок, місцеві роботодавці не можуть знайти кваліфікованих працівників. Детальніше про проблему дефіциту кадрів Ірина Ковальчук. Понад 3 мільйони українців постійно працюють за кордоном. І майже 9 мільйонів – сезонні робітники. Такі дані оприлюднило Міністерство соціальної політики. А на Закарпатті чи не в кожній родині трудові мігранти. Люди йдуть на заробітки, щоб більше заробити, щоб продержати сім'ї, щоб комуналки поплатити. Дуже погано з роботою. Люди ходять, я сам хочу мужу до роботи. То і так, знайти таку роботу, щоб на сутку піти. А так, не роботи. Тут що, яка робота? Тут в Ростуці взагалі роботи. Не у Березнянщині взагалі роботи. Є одна фабрика швейна і все. Та йдуть за кордони всі. Хто здоровий, хто може, та йде. Кому як не є лишити, та й вдома сидить. Хто годен робити, то тут вже там є. Наше населення в працездатному віці, особливо молоді люди, стараються виїхати за кордон на заробітки. І, відповідно, тут все далі нікому працювати на підприємствах. Підприємства відчувають серйозний кадровий голод. Це і лікарні. Поки що в школах все гаразд. Це підприємства деревообробні, інші промислові підприємства. Не вистачає газозварювальників, не вистачає шоферів. Як наслідок, у селах залишаються діти, люди похилого віку, інваліди чи непрацездатні. Із введенням безвізу, який полегшив процедуру перетину кордонів, закарпатці ще більше почали виїжджати у сусідні країни на заробітки. А жителі прикордонних районів на тиждень, а деякі щоденно мігрують на роботу. Зранку люди йдуть через пункт пропуску Малий Березний Вубля на роботу у словацькі села Сніна, Стакчин, такі населені пункти, Михайловце, йдуть на роботу і вечором повертаються. І то масове явище. Крім того, є тижнева трудова міграція. Із всього району люди їдуть на роботи на Словакію. Неконтрольований з боку держави виїзд громадян за кордон на заробітки також має свої позитивні і негативні сторони. Те, що знайти фахівців і те, що від цього страждає наша економіка від відсутності висококваліфікованих, бо в першу чергу виїжджають висококваліфіковані фахівці, говорить про те, що потрібно залучати додаткову робочу силу у виробничий процес. Відтік кадрів сьогодні найголовніша проблема для кожного третього роботодавця в Україні.
кадровий голод у нас відчувається на протязі останніх майже 3 роки. В селищі немає електрика, в селищі немає тракториста, в селищі немає тих працівників, які раніше виховувалися або ростилися в професійно-технічних закладах. Це, на превеликий жаль, якраз і десь складається середній клас, який на сьогоднішній день відсутній і який є дуже великим браком, дефіцитом у селищі. Основна причина, мабуть, ми так бачимо, що це різниця в заробітній платі між нами, а ми на кордоні і ближчими сусідами. Великий дисбаланс між попитом і пропозицією робочої сили. Тобто сьогодні, коли ми подивимося, то навантаження на одне робоче місце, або ті люди, які звернулися до служби зайнятості, то їх сьогодні десь двоє, два-три на вільні робочі місця. І виходимо, що у нас тоді є багато людей, які шукають роботу. Але ж, скажімо, коли подивитися по професіям, то тут є великий дисбаланс. А головне в чому? Це теж ми сьогодні би ці заходи будуть вирішувати. Тому що ми готуємо дуже багато, діти хочуть здобувати вищу освіту. Мало йдуть здобувати робітничі професії, а ринок потребує навпаки. Приблизно 20 тисяч закарпатців щороку влаштовуються на роботу через службу зайнятості. Понад 80% з них – робітничі професії. Проте у молоді тенденція до навпаки. 80% старшокласників хочуть здобувати вищу освіту. Найбільш затребовані сьогодні на Закарпатті – це робітничі та інженерно-технічні працівники. Тому для початку треба починати працювати з молоддю. Ну і далі ще про одну подію, яку ми не могли обминути у сьогоднішньому випуску. Жительці Мукачево оголосили підозру через замовлення та організацію друку провокативних плакатів «Зупинимо сепаратистів». Про це повідомляє прокуратура Закарпатської області. Встановлено, що жінка замовила та оплатила одній з рекламних агенцій краю за друк плакатів провокаційного характеру з написом «Зупинимо сепаратистів», йдеться в повідомленні. У прокуратурі нагадали, що в ніч з 19 на 20 жовтня плакати були розміщені на території декількох сіл області. 31-річний мукачівці оголошено про підозру у вчиненні умисних дій, спрямованих на приниження національної честі та гідності, вчинені службовою особою за попередньою змовою групою осіб, повідомили в прокуратурі. Також додали, що зараз за процесуальним керівництвом прокуратури області слідчими встановлюються інші особи, причетні до вчинення цього злочину. Інтерсіті Мукачево-Будапешт розпочне регулярні поїздки вже цієї неділі, 9 грудня. Про це повідомив виконувач обов'язки голови правління «Атомпризалізниці» Євген Кравцов на своїй сторінці у Фейсбук. Кравцов повідомив, це буде щоденний прямий безпересадковий маршрут. Рухомий склад, що курсуватиме євроколією, належить угорським залізницям. У дорозі поїзд проводитиме близько 6 годин. Вартість квитка становитиме близько 23 євро. За сьогоднішнім курсом це приблизно 730 гривень. Керівник «Укрзалізниці» додав, на Мукачево ми маємо великі плани, там маємо розвинуту мережу залізничного сполучення з усіма регіонами України. І створення мережі поїздів до ЄС дозволяє створити потужний хаб для таких перевезень. Наразі ведемо переговори з колегами з Чехії та Словаччини для запуску маршруту до Праги. Українці стали їсти більше фруктів та риби, менше картоплі та хліба, повідомляє Державна служба статистики. На одного українця приходиться майже 5 кілограмів м'яса та м'ясопродуктів і приблизно стільки ж картоплі на місяць. За даними статистичного відомства, збільшилося споживання в домогосподарствах риби та рибопродуктів на 8%, фруктів, ягід, горіхів на 3%, м'яса на 2%, у той же час скоротилося споживання картоплі на 3%, хліба та молока по 1%. Залишилося на рівні січня-червня 2017 споживання яєць, олії та інших рослинних жирів, цукру, овочів та баштанних. 22,7% видатків українців пішло на непродовольчі товари, 13,8% – на оплату послуг, включно з послугами ЖКГ, майже 3% – на особисто-підсобне господарство, ну і 7% – на інші витрати. Судове засідання по справі нападу на закарпатських журналістів знову перенесли. Засідання було призначене на 7 грудня на 15:30, однак, як проінформував суддя Олег Придачук, о 14-й годині до канцелярії надійшло клопотання від прокурора про перенесення судового засідання, оскільки він перебуває в іншому місці на іншому судовому засіданні. В Ужгородській місцевій прокуратурі не переслали прокурора на заміну. Нагадаємо, справа за підозрою перешкоджання журналістській діяльності знімальній групі в Ужгородському міськрайонному суді розглядають з 19 січня 2016 року. Сам інцидент стався ще у вересні 2015-го. Тоді місцевий підприємець, як депутат Ужгородської міської ради, вдарив по телевізійній камері, коли оператор знімав події навколо сутички щодо права власності на приміщення у центрі Ужгорода. Роздрібні ціни на бензин та дизпальне в Україні продовжують знижуватися, переважно в регіональних мережах АЗС.
Середні ціни по країні опустилися на 6-8 копійок за літр, повідомили в консалтинговій групі А95 з посиланням на дані моніторингу роздрібного ринку. Також ціни продовжують знижуватися в загальнонаціональних мережах. Алкоголізм та наркоманія – біда 21-го століття, та проблема в тому, що не всі хворі визнають, що вони потребують допомоги, і самі впоратись з цією залежністю не можуть. Тему продовжать мої колеги. Проблема алкогольної залежності набагато серйозніша, ніж ми собі уявляємо. Лише на Виноградівщині на 5 осіб чоловічої статі припадає одна жінка, яка не може жити дня без спиртного. По статистиці, жінки не менше хворіють хронічним алкоголізмом. Хронічний алкоголізм жінок дуже погано лікується. Гірше, як чоловіків. Це доказано, що жінки з того стану виходять набагато гірше. А знову ж, соціальні проблеми, невлаштованість, заробітки чоловіків, напевно, приводять до того всього, що є, на жаль. До невтішних показників додаються ще й підлітки віком від 15 до 19 років. Та проблема в тому, що батьки таких дітей не дозволяють лікарям провести з ними профілактичні заходи і надати фахову медичну допомогу. Проблема алкоголізму дедалі стає серйознішою, адже не секрет, що люди з алкогольною залежністю попадають дуже у молодому віці. Якщо раніше цього ми не відмічали, то на сьогоднішній день ми відмічаємо, що алкоголізм, так би мовити, помолодів. Якщо дивитися в цілому по району, на сьогоднішній день у нас перебуває на обліку з алкогольною залежністю 1251 особа. На алкогольний психоз і синдром алкогольної залежності Виноградівщина є лідером серед інших районних центрів краю, насамперед тому, що Виноградівщина – це край, де люди виробляють вдома в великій кількості вино, а ще деякі варять і самогон. Не забуваємо і про щорічні святкові заходи. Без профілактичних заходів і обговорень такі фестивалі можуть мати і негативний результат. Люди мають мати свято, мають веселитися, але тут обов'язково має бути пропаганда, культура вживання тих або інших алкогольних напоїв. На сьогоднішній день у нас це відсутнє. Ніде не пропагується культура вживання алкоголю. Алкоголізм – це така ж хвороба, як і інші недуги, пов'язані зі здоров'ям людини. І лише за цей рік в неврологічному відділенні Виноградівської лікарні пройшли стаціонарне лікування понад 400 осіб. Це більше соціальна проблема, яка потім рано чи пізно переростає в суто медичну. Такі хворі, які вже мають психози, мають ці гони, як правило, нікому вже не потрібні. Вони попадають періодично до нас, знову виходять, знову приймають алкоголь, знову повертаються і так до завершення свого життя, на жаль. На Закарпатті оголосили штормове попередження. Про це повідомляють у Закарпатському обласному центрі з гідрометеорології. Так, за повідомленням синоптиків, 7-9 грудня на високогір'ї східної частини Закарпатської області зберігається незначна сніголовинна небезпека. Закарпатські рятувальники повідомляють, що з огляду на це підрозділи управління ДСНС Закарпатської області здійснюють ряд заходів для упередження негативних наслідків, пов'язаних з погіршенням погодних умов та для забезпечення оперативного реагування на можливі надзвичайні ситуації. Тим часом на перевали Воловецького району передислоковано важку інженерну техніку ДСНС. Управління звертається до водіїв з проханням під час ускладнення погодних умов по можливості утриматися від подорожей, особливо з дітьми. При русі через перевал обов'язково обладнати колеса автомобілів ланцюгами проти ковзання. А в період сильних снігопадів для безперешкодного руху аварійно-рятувальної техніки просять також прибрати власний автотранспорт із вулиць та не перекривати проїжджі частини доріг і під'їзди до будинків. Недуги отоларингічного характеру, особливо у дітей, зустрічаються нерідко. Швидко ці проблеми виправлять в медичному центрі «Діамет». З чим сюди найчастіше звертаються пацієнти та які технології використовують лікарі – дивіться у сюжеті. Великий чемодан і там намальований Мікі Маус. А що в ньому всередині? Всякі косметики. А на що тобі косметик, Кір? Я... люблю краситись. А чого? Бо ти хто? Хто ти? Принцеса. Важко повірити, але буквально півгодини тому ось ця маленька принцеса була на операційному столі, Кірі видаляли аденоїди. Сьогодні зранку ми приїхали, зараз ми вже, напевно, будемо вдома через пару годин. Професійний рівень тих лікарів, до кого я зверталася, дуже сильно мене вразив і порадував.
Оперували дівчинку лікарі медичного центру «Діамет». Цього дня позбулись проблем отоларингітичного характеру ще 6 маленьких пацієнтів, окрім Кіри та 3 дорослих. Дітки з різною патологією, в основному це аденоїди, збільшення глоткового мигдалика, збільшення піднебінних мигдаликів, і є дітки з порушеним носовим диханням і з викривленою носовою перетиною. Медики розповідають, такі клінічні покази доволі розповсюджені, особливо серед дітей. Операції прості, зазвичай проходять швидко та без ускладнень. І нерідко є необхідним, адже такі недуги, як аденоїди, спричиняють зниження імунітету дитини, часті ангіни та отити. Діти переносять ці операції дуже добре. Це безпечна процедура, ризик від цих операцій мінімальний. Ще хочу розказати, що клініка «Діамет» має в плані розширити спектр оперативних втручань. До прикладу, операції вуха при порушеннях слуху, також пластику вух. В процесі закупка техніка для операції гортані, також операції від храпу. Оперували цього дня двоє отоларингологів, лікарі Закарпаття та Словацького Пряшинського краю. Коли останнім ліг на операційний стіл, йому виправляють носову перегородку. Все добре, настрій хороший, бодрий. Персонал дуже добрий, все хорошо. Хлопець каже, медикам «Діамету» довіряє, тому нічого не боїться. Варто додати, завдяки професійним діям лікарів, наявності сучасного обладнання, всіх пацієнтів прооперували швидко та без ускладнень. На Закарпатті танцівники зі світовим ім'ям безкоштовно будуть надавати майстер-класи з танців. Проект реалізовує відомий танцювальний колектив «Бліц» за підтримки посольства США в Україні. Майстер-клас безкоштовний, але учасники мають провести такі ж уроки для своїх підопічних. Більше про це у сюжеті. Продовж 2 днів, 7 по 9 грудня, на Закарпаття з'їдуться танцівники зі світовим ім'ям. Український хореограф Денис Тульников працював з такими зірками, як гурт «Время і стекло», «Монатік» та американська танцівниця та учасниця «Чапкіс Фемелі» Аріана Мішель. Вони стануть тренерами на майстер-класі з хіп-хоп-танцю для понад 20 колективів з усієї України. Ми в ньому дійсно були змогли успіху, кожен раз привозимо призові місця. І преподають наші педагоги, їздять стажуватися вже в Америку. І хотілося б, щоб в Закарпатті було більше представників різних видів сучасної хореографії. Прекрасно, коли ми підтримуємо свої традиції народні, і у нас розвиваються наші колективи народного танцю. Але ми не повинні відставати в сучасної хореографії, в сучасної культурі. Хіп-хоп зародився саме в Америці, тож навчатися у провідних майстрів танцю затратно. Проект «Get to Groove» реалізовує студія сучасного танцю «Бліц» за підтримки посольства США. Тож проживання учасників, їх навчання та навіть проїзд – все безкоштовно. В Україні великий дефіцит на отримання нову інформацію про хіп-хоп, танець, яка здебільшого є в Америці. Тому що Америка – це колиска хіп-хопу. І фінансові можливості для того, щоб поїхати самим у Сполучені Штати, навчатися танцювати хіп-хоп, або сюди привезти когось з хореографів, вони обмежені. Після майстер-класу учасник повинен провести подібні навчання вдома зі своїми учнями. Без цього пункту учасник не зможе взяти участь в 3-му етапі. Вони повинні приїхати зі своїми вихованцями на цей чемпіонат, прийняти участь в чемпіонаті, неважливо в якій категорії – соло, дует, великої команди, батли. 3-й етап – буде ще один лектор із Америки. Вот этот лектор, он будет как бы в итоге, он будет давать оценку, в принципе, хоть какую-то этому проекту. Чемпіонат відбудеться також в Ужгороді 12-14 квітня. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «7 днів» ви побачите. Течуть дахи, ремонти не проводять, небезпечний вогонь, застерегтись від пожеж. Нові смарт-лічильники, мотиви заміни. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.